Їм не дають молока, тваринних жирів та пшеничного хліба. У них спеціальна дієта. У Львові в одному з дитсадків вперше в Україні відкрили окрему дошкільну групу для дітей, організм яких не сприймає лактози та глютену. У них алергія на молоко і пшеницю. У групі нині 18 малюків від 3 до 6 років. Які страви подавати, з чого їх готувати, кухарі розробляли меню понад місяць. Що з цього вийшло, розкаже Інна Дученко. Бульйон з кукурудзяною локшиною, спеціальні хлібці, рис, курка, салат з буряка, заправлений олією. Шестирічна Катруся дотепер не ходила у садочок, бо їй не підходило звичайне харчування. Організм дитини не засвоює глютен, клейковину, яка є в пшениці, житі, вівсі та ячмені. Ми не відвідували, тому що нам тільки пропонували групу, короткотривалу групу там, на 3-4 години без харчування. Ми натомість відвідували там, приватні гуртки. Розвиваючи гуртки, ну і надалі відвідуємо, але попри те вже дитина є в садочку з дітками, має свій режим. Першу в Україні групу з особливим харчуванням відкрили у садочку Львова. Для дітей, організм яких не переносять глютену та лактози, тобто молочного цукру, розробили спеціальну дієту. Виключили молочні та тваринні жири, не використовують пшеничних виробів. Сьогодні домашній розсіл з їхньою лапшою. Вона відрізняється від нашої, тому що наша є на нашій пшеничній муці, а їхня на кукурудзяній. Для тих діток готується окреме меню, пишеться, і готуємо все на олії, без сметани, без молока, їхні глютенові хлібці. Таке харчування удвічі дорожче, ніж звичайне, кажуть у садочку. На одну дитину в день витрачають понад 60 гривень. 40% фінансує міська рада, решту – батьки. Кілограм муки коштує 110 гривень безглютенової. Наприклад, хлібці, хліба, як ви помітили, хліба діти не вживають, тому що це там присутній пшеничний, пшениця і пшениці присутній глютен. І тому діти споживають на спеціально кукурудзяні хлібці, які коштують, ну, 150 грам коштують майже 40 гривень. У міському управлінні освіти кажуть, такі групи готові відкрити і в інших закладах. Буде потреба, буде можливість і будуть приміщення. Будемо таку практику роботи впроваджувати в місті Львові, в інших дошкільних закладах. Тож нині складають списки дітей, просять батьків, які потребують для своєї малечі особливого харчування, звертатися із заявами до управління освіти. Інна Дученко, Олена Данило, Олег Глеб. Новини на Першому.